Усі, хто зараз з нами, в ефірі «Вісті ТТБ» і розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. В Тернополі батько силоміць намагався забрати зі школи 11-річну доньку. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Тернопільські волонтери працюють в посиленому режимі, щоб передати бійцям на схід великодні кошики. Творча молодь організувала благодійну виставу, аби врятувати життя 16-річного тернополянина. Сьогодні у Тернополі відбувся бал із медіаграмотності. В одному із навчальних закладів Тернополя батько силоміць намагався забрати зі школи 11-річну доньку. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Батьки Марго Нефедової вже багато років не живуть разом. Дівчинка з мамою проживає у Тернополі. Батько час від часу приїжджає навідати доньку з Києва. Однак, за словами матері Аліни Малюшкіної, спілкуватися з батьком дівчинка не хоче. Подробиці дізнавалась Любов Гадомська. Відеокамера, встановлена у фойє школи, зафіксувала чоловіка, який ходив шкільними коридорами, очікуючи завершення уроку. Аж раптом сталося непередбачуване. Вхопивши дівчинку на руки, батько вмить кинувся до виходу на вулицю. Не зупинило навіть те, що дитина без верхнього одягу. Ми з класом виходили із спортивного залу і підійшов батько з проханням поговорити з дитиною, з Марго. Марго просила залишитися біля неї, бо дуже хвилювалася. Я була біля неї, вона не хотіла спілкуватися з батьком, відмовляла йому, казала просто «я не хочу». Вона дійсно боялася. Не пройшло декілька секунд, як батько в руках з дитиною вибіг зі школи. Вона кричала, я відразу постаралась наздогнати батька. На крик дівчинки збіглися випадкові перехожі і завадили чоловікові винести дитину за межі школи. З часу інциденту минув тиждень. Однак Марго досі не відвідує занять. Каже, коли батько силоміць намагався винести її зі школи, налякалася. Виходжу, а він, двері, він там стоїть обличчям до мене. І ніби так трошки принахиляється, я трошки боюсь, але він мене потім хапає, і я спиною до його тіла, і він потім біжить, я кричу, і вчителька за ним біжить, потім ми вибігаємо, точніше він зі мною на руках біжить, і вчителька пробує його зупинити, але потім він падає. У мене було подряпина на спині, але я цього не відчувала, тільки коли я пішла митися, мама помітила. Мені було дуже страшно. Як тоді було не боятися, якщо я не хочу з ним іти, а він мене так хапає. За словами матері Марго, дівчинка досі не може отямитися від стресу, боїться йти до школи. Ми дуже хотіли піти на цьому тижні в школу. Але Марго там зранку прокидається, їй сняться усі кошмари. Вона вночі вона кричить, наприклад, і він їй сниться. І ми працюємо з психологом. За фактом, який трапився 14 березня, відкрито кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України «Необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження», повідомляє керівник відділу комунікації управління Національної поліції Тернопільської області Сергій Крета. Аліна Малюшкіна розповідає, що від чоловікових витівок вони з донькою потерпають уже впродовж 3 років. Неодноразово жінка зверталася до правоохоронних органів. Ми звернулися до поліції, ми звернулися по факту нанесення тілесних ушкоджень дитині і по факту насильства проти дитини. На даному етапі ведеться слідство. Ми пройшли всі судово-медичні експертизи і чекаємо на висновки. Сьогодні Марго хоче знову прийти до школи, однак лише за однієї умови. Я б хотіла, але тільки з охороною і з мамою. Телефоном нам вдалося поспілкуватися з батьком дівчинки, який проживає у Києві. Чоловік повідомив, що до крайнього заходу вдався, аби захистити доньку від свавілля матері. Умова про те, що я готовий забрати силою дитину додому, йшлася давно. Єдиний законний спосіб, який залишається в батька чи в
того, з ким проживає дитина окремо, це право на самозахист своєї дитини від свавілля матері. Любов Гадомська, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Тернополянин самотужки затримав грабіжників, які господарювали в нього на обійсті. Двоє осіб намагалися поцупити з будинку електроінструменти. Електроінструментів та іншого майна намагалися винести невідомі з приватного будинку. Злочин трапився у Тернополі. Побачив свіжі сліди, ну свіженькі, дощ, сніг падає, свіженькі сліди. То я думаю, ну давай пройдуся по тих слідах. Це пройшовся по слідах, вискакують з хати, задніх, скажімо так, дверей, вискакують. Ну я за ними одного зловив, а другий з другого втік. На місце події виїжджали патрульні та слідчо-оперативна група. При огляді місця події стало відомо, що до оселі злодії проникли, віджавши вікно у підвалі. Про свого спільника затриманий не зізнається, а каже, що заліз, аби підзаробити на викраденому. Чоловіка затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Це тернополянин 1975 року народження. Було нами було викликано слідчу оперативну групу та дану особу, яку було затримано, передано слідчим. Затриманому оголосили підозру. При перевірці стало відомо, що він уже потрапляв у поле зору правоохоронців за наркозлочини. Вирішується питання про обрання підозрюваному міри запобіжного заходу, а також встановлюється особа спільника. Четвертий рік тернопільські волонтери роблять вареники для бійців АТО. Кожного тижня вони відправляють на схід щонайменше 30 відер, у кожному по 200 вареників. Зараз господині працюють у посиленому режимі, щоб перед святами передати воїнам великодні кошики. Вони потребують пластикових відер, смальцю та борошна. Господині збираються три рази на тиждень. Зазвичай команда налічує від 10 до 30 осіб. За вечір кожна жінка встигає наліпити кілька сотень вареників. Долучаються і чоловіки. Чистять картоплю, варять і запаковують вареники. Вареників не вмію ліпити, допомагаю, чи можу. Поки що роботи немає, на пенсії, літом в село. А поки що жінка ходить вже 3 роки, затягнула мене. Наймолодша господиня – 9-річна Христинка. За вечір дівчинка наліпила кілька підносів вареників з картоплею. Пригадує, прийшла якось з мамою, спробувала ліпити і їй сподобалось. Тепер приходить на кожну зустріч. Вареник я вмію любити, майже кожного дня приходжу. Мене мама покликала і мені сподобалось. Найчастіше ліпити вареники приходять пенсіонери і студенти. Люди, які працюють, долучаються після роботи. Пані Оксана – лікар. Каже, коли має час, обов'язково допомагає. Перед великодніми святами, розповідає, волонтери намагаються працювати інтенсивніше, щоб відправити більше вареників. Тому зараз бракує тари та продуктів. В цьому тижні третій день у нас йде, але маємо потребу перед святами наробити вареники, бо цей період ще відрізняється тим, що ті вареники в доброму вигляді попадуть до хлопців на передову, але маємо потребу в тарі, це у пластикових відрах, для того, щоб ці пластикові відри заставляти їх, і деколи напряму передаємо, деколи ще заморожуємо, щоб, ну, в залежності від того, який час ми відправляємо. Так що, якщо просьба, якщо має хтось можливість нам допомогти пластиковими відрами, на це, то будемо раді дуже цьому. Продукти для вареників зазвичай передають благодійники, каже засновниця бункера С Анна Руда. Зараз волонтери просять допомогти з м'ясними виробами. До свят хочуть відправити військовим великодні кошики. Наближаються великодні свята, і ми хочемо організувати такий невеличкий кошик великодній. Кошик це буде називатися великодній кошик для солдата. І ми, так як кожного року, це вже поспіл третій рік, ми збираємо м'ясні вироби або долучуються люди коштами. Ми закупляємо свинину, говядину і тоді виробляємо з них різні м'ясні вироби, як шинки та ковбаси. І багато чого такого цікавого робимо, закупляємо коштами пасочки і відправляємо хлопцям також на схід. Окрім цього, господині збирають пластикові кришечки від пляшок. Їх потім здають і купують тару для вареників. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.
Сьогодні у Тернопільській школі-ліцеї номер 2 провели бал із медіаграмотності. Цей захід є своєрідним підбиттям підсумків результатів вивчення медіаграмотності на факультативних заняттях. Учні демонстрували королеві балу свої вміння відрізняти правду від брехні. Також відбувся конкурс на кращу рекламу шкільного предмету та танець фейку. В усіх учасників балу аксесуари одягу обов'язково мали містити медійні елементи. Це й була своєрідна перепустка на захід. Треба відкидати всі фейки, вміти критично мислити і відрізняти правдиву інформацію від неправдивої. До людини через служби зв'язку ЗМІ потрапляє дуже багато інформації. І інколи вона буває фейковою. І от медіаграмотність – це якраз вміння людини розрізняти правдиву інформацію від фейкової. Зазначу, Тернопільська школа-ліцей номер 2 – одна з 50 шкіл України, в якій апробовується проект «Вивчай та розрізняй». Це ініціатива, яку реалізовують у співпраці з Міністерством освіти і науки, вона передбачає сформувати в школярів навички критичного мислення, що необхідні, аби не піддаватися впливу дезінформації і пропаганди. Окрім Тернополя, у програмі беруть участь також Чернігів, Маріуполь і Дніпро. В нашому навчальному закладі медіаграмотність, як ключове поняття, має своє дуже гарне таке середовище у плані тому, що ми надали можливість інтегрувати її усі предмети навчального циклу, тобто спрямування навіть на таких предметах, як математика, хімія, ми все одно говоримо про достовірність джерела фактів наукових, яких розказує вчитель, де можна їх перевірити, як можна їх співставити, як можна критично мислити до поставлених наук. Тобто окремим курсом як такий не виділяється, а інтегровано викладається. У Тернополі відкрили молодіжний центр. У ньому будуть відбуватися нетворкінги, круглі столи, тренінги, майстер-класи, презентації книжок і концерти. В Україні працює мережа таких молодіжних центрів. Щодо Тернопільського, ідея виникла у 2016-му. Подали проект на конкурс від міської ради «Бюджет участі», перемогли, отримали кошти і відкрилися. Фактично ми приймаємо молодих людей, буде ряд заходів неформального навчання, освіти, гостей. І сьогодні будемо говорити про молодіжний центр, саме як комунікаційний майданчик для різних ініціатив і для молоді. Молодіжний центр зареєстрований як громадська спілка. До неї входять 10 громадських організацій. Приміщення розділяє з просвітою, спілкою письменників і об'єднанням ветеранів. І 16-річний тернополянин Сашко Сюрпіта потерпає від невиліковної хвороби – синдрому Юра та мієліту. Творча молодь обласного центру вирішила допомогти хлопцеві, організувавши благодійну виставу «Винос Троянд» за мотивами новели Василя Симоненка. На лікування і підтримку життєдіяльності Сашка потрібні чималі кошти. Тернопільські школярі, які працювали над виставою 2 місяці, сподіваються зібрати, бодай, невелику суму грошей на оздоровлення хлопця. Він хворіє на хворобу Юра, це дуже рідкісне захворювання, при якому організм не сприймає власні суглоби і виробляє проти них антитіла. Відповідно, людину паралізує, але якщо постійно приймати препарати, можна покращити ситуацію. От і ми, власне, намагаємось фінансово допомогти родині цього хлопчика. У будь-якій виставі грати взагалі дуже хвилююче, але сьогодні, коли ми маємо на меті таку благодійну місію, це ще більше додає такого бажання зробити це якнайкраще, щоб людям сподобалося і вони зрозуміли, що воно дійсно того варте. Сам хлопчик дуже позитивний, ми з ним товаришували, але зараз змушені були припинити спілкування, оскільки він не має такої змоги. Дуже хороший, дуже позитивний, ніколи нікого не ображає. Я знаю його як старанну дитину, і він завжди хоче жити, і він, я впевнена, що він зможе жити, якщо кожен з нас допоможе йому. І тепла весна таки прийде на Тернопільщину. Плюсову температуру в день прогнозують уже на вихідних. Цілодобово стовпчики термометрів триматимуться вище нуля аж з наступного тижня. Максимальна температура досягатиме 10-11 градусів тепла. Опадів майже не передбачають. Детальніше про погоду найближчим часом – Оксана Софінська із Тернопільського гідрометцентру. На завтрашній день чекаємо хмарну погоду з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 8-13 градусів морозу. Вдень чекаємо від 2 морозу до 3 градусів тепла. 24 та 25 березня буде без опадів на дорогах. Ще збережеться ожеледиця. Південно-східний вітер слабкий.
Температура повітря вночі 24 березня становитиме 4-9 морозу, в день 1-6 тепла. 25 березня вночі 1-6 морозу, в день 4-9 тепла. Надалі на 26 та 27 число буде без опадів. Лише в день 27 березня пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі буде коливатися біля 0 градусів. В день стовпчики термометра підніметься до 6-11 градусів тепла. Ось такі новини на сьогодні. Бажаю вам мирного вечора і зустрінемось з вами тут уже завтра.